эмоция какая-то, которую я не могу словами описать. Всім привіт! Мене звати Надія Довбуш. Мені 10 років і я з села Велика Корениха. Я брала участь у третьому сезоні «Голос діти». Це найкраще виконання цієї пісні, яке я тільки могла чути. Після «Голосу» я стала у своєму селі справжньою зіркою. Мене впізнавали на вулицях. Односельчани вітали. Надюшенька, ти своїм голосом покорила всю велику Кореніху. Дуже любимо тебе, молодець ти в нас. Віримо в твою побіду. Але я розуміла, що якщо я буду сидіти і нічого не робити, то це все пройде. Тому я далі наполегливо займалася. Я готова підкорити серця всієї України. Цього разу я планую перемогти. З Богом. Давай, Надюшка. Розкажи щось про себе. Мені 10 років, я вже вдруге на цій сцені. Я дуже рада. Минулого сезону, третього, Надя розвернула не всі крісла. Тіна тільки, Тіна. Тільки Тіни. Бачите, результат збільшується. Я хотіла сказати, що не треба зупинятися на досягнутому. Треба йти до своєї мрії, підкоряти нові вершини. Йти, йти і ніколи не зупинятися. Молодець! До кого піде? До Сани, не знаю. Да. Сонечка, до кого хто тобі більше пасує на вигляд? Так. На вигляд. Ну, пасує на вигляд. Альоша. Хто кольоровий, а? Я не буду вихвалятися, я просто скажу, що ти просто неймовірна співачка. Вона дуже дивиться на Джамалу. Тонкі робила філіровки, філіграні. Джа-джа. Це все. Це просто... Наприкінці була джа трохи. Там, то таке було кружево. Я просто в захваті. Я тут. Надійко, давай. Я знаю, до кого вона хоче. Я обережима. Єс! Я так і знала. Інче, інче, інче. До Джамали! Нані, нані, нані. Така радість в глазах. Вона так поглядала. Це такий скарб, який я шукала. Молодці. Молодець. Дякую. Молодець.
Коли вона зробила наприкінці так, я одразу зрозуміла, що до кого. Такий, знаєш, таємний знак. З ким ти прийшла? З подругами, з мамою і татою. З мамою і татом пішли вітатися. Вітаю вас, вітаю, вітаю. А вам не здається, що діти вже подібні на своїх тренерів? Так. Наперед. Так і є. Вона є саме прикладом того, що не треба зупинятись, треба йти, якщо в тебе є мрія. Дякую тобі за це. Ужас! Що це було, Жима? Ти показала одне місце. Одне місце і так багато дітей. О, Боже. У нас на всіх 4 місця. 4? У мене 2. У нас по одному, у дітей 2. Всього. Так що я багата людина. Ага. Я можу вибрати собі сьогодні 2 таланти.